У Дніпрі відзначили 80-ті роковини масових розстрілів євреїв під час Другої світової. 13 жовтня 1941-го нацисти розпочали розстріли єврейського населення, тодішнього Дніпропетровська. За два дні терору загинули 11 тисяч людей. Представники різних конфесій та сотні небайдужих містян зібралися, аби вшанувати жертв тієї страшної трагедії. Ось на цьому місці у центрі Дніпра у 1941 році нацисти зібрали усе єврейське населення міста. Наказали брати із собою тільки цінні речі та однією колоною повели на смерть. Вещи у людей відбирали, символ, який буде сьогодні, його будуть нести учасники марша, якраз держать в собі варежки дівчинки, яка була розстріляна, вони попали в українську сім'ю, потім через багато років це було передано в музей пам'яті Холокоста. Аби вшанувати пам'ять євреїв, які загинули під час масового розстрілу, представники всіх конфесій та небайдужі містяни пройшлися маршем пам'яті від Європейської площі до перехрестя вулиць Грушевського та Шевченка. У Дніпрі до 1941 року проживали майже 100 тисяч євреїв. Протягом 1941-1943 років нацисти знищили до 20 тисяч людей. Через національність їх труїли газом, спалювали в крематоріях і розстрілювали сім'ями. Зокрема, у парку Гагаріна у Балці біля ботанічного саду 13 та 14 жовтня розстріляли 11 тисяч євреїв. Якщо ми побачимо антисеміта, ми дадим йому понять, що сьогодні на Україні нет места для этого. Всех надо уважать. Всех надо признать. Учні 144-ї школи зачитували спогади зі щоденників мешканців Дніпра та відтворювали страшні епізоди того дня у віршах. Із щоденника мешканців Дніпропетровська Микола Мошкова. 13 октября. Сьогодні трагічний день для євреїв Дніпропетровська. Німецьке командування предложило їм взяти цінні речі і принести їх в головний універмаг. Крім цього, представники єврейської громади Дніпра представили проєкт меморіалу жертвам нацизму. Це символічні сходи в небо, якими підіймалися душі невинно вбитих людей. Родина першого секретаря посольства Ізраїлю в Україні Марко Довева також зазнала чималих втрат. Уходить то покоління, яке пам'ятало цих євреїв сусідів, воно вже ушло. Приходить нове покоління, яким іноді кажеться, що цього не було, або це було несерйозно, або все, що відбувалося, не має ніякого відношення до них. Именно сегодня вопрос памяти, вопрос поднятия этой памяти, увековечения этой памяти, на мой взгляд, является принципиально важным именно для того, чтобы никогда больше это не повторилось. Моя бабушка в 41-м году работала в горздраве, эвакуировала все больницы города. И уже когда немцы были в городе, мама помнит, как она говорит, я помню, как немцы с автоматами бегали по городу и уехали через старый мост. У мамы на глазах рухнул мост. Мост бомбили, когда они ехали. Біля стелі жертвам Голокосту запалили 6 свічок, як символ загиблих у роки Другої світової війни 6 мільйонів євреїв. Марія Требушенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».